Три найбільших автоконцерни Німеччини – Volkswagen, BMW та Daimler – можуть бути причетні до проведення дослідів на людях. Про це повідомляє видання Süddeutsche Zeitung з посиланням на звіти Європейської дослідницької асоціації з охорони навколишнього середовища та здоров'я у транспортному секторі. Цю організацію у 2007 році заснували компанія Bosch та німецькі підприємства-автогіганти. Експеримент тривав з 2012 по 2015 роки. Його мета – спростувати твердження Всесвітньої організації охорони здоров'я, що діоксид азоту, який виділяється при згоранні автомобільного палива, канцероген, тобто хімічна речовина, що сприяє утворенню злоякісних пухлин. У документі йдеться, що рада організації рекомендувала дослідити вплив дизельних вихлопів на організми здорових людей. Ризику піддались 25 осіб, імена яких не розголошують. У Daimler, що володіє Mercedes, вже заявили про свою непричетність до експерименту. Bosch зауважили, що у період проведення дослідження вже припинили фінансову підтримку асоціації, а отже, не мають відношення до скандалу. Volkswagen визнав, що обрані в той час наукові методи були неправильними. Баварський автовиробник BMW заявив, що не брав безпосередньої участі у виборі методів дослідження та не володів всією інформацією. Минулого тижня газета The New York Times повідомила, що за завданням концерну Volkswagen у Німеччині проводили аналогічні досліди на мавпах. В компанії попросили вибачення за це та заявили, що досліди на тваринах суперечать їхнім етичним принципам. Німецький автовиробник також зауважив, що результати дослідження не були опубліковані, а дослідницька організація одразу після експерименту припинила своє існування. Штефен Зайберт, представник німецького уряду, різко засудив експерименти над людьми. Він заявив, що такі випробування нічим не можна виправдати та звинувати владу у неналежній увазі до скандалу з вихлопними газами та дослідами. Solcher Tests, die Autokonzerne.